Так, доброго здоров'ячка. 8 березня. Знімаю коротенький обзорчик, тому що обіцяв. Переділив гідравліку. Заказував отакі штучки при бомбаси. Фільтра, корпуса, рульове і гідравліка. Мелітополь, Каліта, Алекс. І циліндри робили мені під заказ. Дуже чітко і швидко, талевистий фокус. Чітко і швидко сработано. Дуже мені понравилось. Хлопці молодці, просто молодці. Бомба. Рекомендую. Каліта, Алекс. Так, зараз замоторюсь. А це відповідь на те, що мені там писали, що коли фільтр мінятимеш, пообливається все. Ось є пробочка. Відкрутив, бутилочку перерізав, підставив, злив. Хоч з цієї, хоч з цієї сторони. Відкручуй. Ну не без того, що може десь капне. Ну то таке. Ну вже перевірено на практиці, так що це не голословно. Так, я ж вже пробував циліндри. Циліндри працюють. Отлично. Отлично. Дима на холостих, уверенно. Вот эти клиенты, значит, надо клапан-замедлитель. У мене стоїть болгарський розпред на джойстику. Чи не треба? Воно покаже, в принципі. Ось такі циліндри. 63-30-200. Отак. Бунки не зробили так, як я просив. Всім рекомендую. Каліта, Алекс. Хлопці молодці. Саня, спасибо. Всіх своїх жінок зі святом. Дай Бог вам здоров'ячка. І успіхи, як кажуть, в труді. Все, далі буде плюс.